Городечний вперед. З такими вигуками підкорили Говерлу 20 львів'ян. У вівторок вранці група активних та небайдужих зібралися біля підніжжя найвищої вершини України, аби підтримати львівського альпініста Романа Городечного, який кинув виклик найвищій вершині світу – Еверест. Долаючи круті підйоми, непрохідні стежки та видираючись по снігу, якого, як на 1 травня, у горах багато, 18 дорослих та двоє дітей піднялися на Говерлу. І на 2061 метрі над рівнем моря стали ближче до альпініста. Як враження? Ох, хороші. А ти чудово? Нічого не сказати. Мальовничо? Нічого не сказати. Але ми це зробили, і ми пишаємось. Нагадаю, альпініст-аматор Роман Городечний може стати першим львів'яном, який подолає шлях на найвищу гору світу. Сходження відбудеться у рамках експедиції української групи, яка триває з 7 квітня по 6 червня. Цьогоріч четверо альпіністів з України хочуть реалізувати відразу декілька амбітних проєктів. Безкисневе сходження на четверту вершину світу, гору Лхоцзе, Траверс Еверест Лхоцзе, тобто перехід з однієї вершини на іншу, якого жоден українець поки що не робив.